Ми продовжуємо файний ранок, і у нас уже у гостях маленький вірний друг, а точніше подружка Мася, разом з Аллою Ляпандрою, засновницею благодійного фонду «Вірні друзі». Доброго ранку! У Тернополі розпочинається благодійний книжковий ярмарок для збору коштів безпритульним собакам. Чи приносять ці акції результати, та коли вже в місті вже можемо чекати на притулок для тварин, про це зараз дізнаємося. Доброго ранку. Добрий ранок. У Тернополі, як я вже сказала, відбувається багато акцій, присвячених саме збору коштів для безпритульних тварин. Чи активні тернополяни і який результат дають ці акції? Ці акції, мабуть, найбільш потужна можливість утримувати ту кількість безпритульних тварин, ту кількість наших підопічних, а їх наразі по-моєму, вже більше 45, бо, чесно кажучи, вони прибувають, що я часом не встигаю рахувати. В них є дуже багато потреб. Це такі банальні щоденні потреби, як корм, це вакцинація, це стерилізація, це лікування. Ми підраховували лише на корм для наших підопічних, в день йде приблизно біля 300 гривень. Це лише на корм. І тому, якби, ці акції нам дуже необхідні, бо вони приносять десь приблизно від 2 до 5 тисяч, і це дає нам можливість закупити необхідне для наших тварин. А тернополяни переважно приносять гроші чи якісь продукти харчування або ж атрибути, які потрібні собакам? Ну, наші акції, як правило, мають певне спрямування, тобто в нас є благодійний гаражний розпродаж, в нас є благодійна барахолочка. Наразі пробуємо запустити ще одну акцію – благодійний книжковий ярмарок, тому люди насамперед приносять те, що потрібно під кожну конкретну акцію. Але, звичайно, коли вже під час акції стоїть скринька, то люди долучаються і фінансово. Пробували ми проводити збір необхідних речей для тварин, тобто, власне, їжі, медикаментів. Активність була не дуже високою, і тому якби нам простіше провести акцію і закупити те, що на даний момент є необхідно. Актуально, так. Розкажіть про історію Масі, яким чином вона потрапила ваш. Мася потрапила до нас за моєї відсутності в Тернополі, так, то постаралися мій чоловік з дочкою, помітили її в нас, безпосередньо в нас в дворі, вона слугувала іграшкою для дітей, її тягали, грались, оскільки розмір дозволяє. Ми думали, що зможемо знайти її попередніх господарів, шукали довго, попередніх, нових, але не вдалося знайти ні того, ні іншого. І так вона вже залишилась в нас. А який характер вона має, розкажіть? Ой, це дуже миле собача, вона дуже ніжна, дуже лагідна, вона любить сидіти на ручках, любить сидіти поруч біля людини на дивані, вона взагалі любить бути поруч з людиною постійно. Їсти, ми пропонуємо своїм тваринам корм для собачок, тому вибір в неї невеликий, але якби їй дозволили вибирати, вона би вибирала тільки ковбаску. Я нагадую нашим тернополянам, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете телефонувати до нас у студію. Якщо вам сподобалася ця собака, то обов'язково також телефонуйте, і, можливо, незабаром Мася матиме хороших нових господарів. І я ще хотіла запитати, на якій стадії зараз знаходиться збір коштів для притулку для тварин? В нас є сайт, дуже прекрасний, чудовий сайт, вірнідрузі.com.ua, так. І на ньому є окремий розділ, де постійно оновлюється лічильник коштів, тобто будь-хто бажаючий може зайти, глянути. З цього рахунку не знімається жодна копійка, лише докладається по мірі можливостей. Чесно кажучи, сайт веду не я, тому точної суми назвати не можу, але там вже трохи більше, як 100 тисяч, але цього абсолютно недостатньо. Дуже-дуже повільно йде збір коштів на створення притулку, тому що є дуже великі поточні потреби в наших підопічних, і якось вже не виходить відкладати значні кошти на притулок. А яку, власне, роль підіграє в тому, аби знайти для собак господаря саме сайт?
Мабуть, все-таки найбільш активно працює Фейсбук на даний момент часу. Але я вже зауважувала, що неодноразово телефонують і кажуть, у вас на сайті є така-то і така-то собачка. Бо в нас там є теж окрема рубрика, де тваринки виставляються кожна окремо, описується характер, історія тваринки. Можна бачити, хто вже усиновлений. Так, є позначка усиновлено, так. Розкажіть тоді детальніше про притулок, який він має бути згодом, якщо ми все-таки назбираємо на нього гроші. Розкажіть, як він має виглядати. Це можна побачити, за приклад, будь-яка європейська країна. В нас можна, за приклад, подивитися, як створено, як працює ЛКП «Лев». Тобто це не є щось, якась таємна інформація. Це притулок має відштовхуватись від потреб власне тварин. Тобто обов'язково має бути ізолятор, обов'язково має бути карантинна зона. Це не повинен бути надто великий притулок. Ми так собі розраховуємо десь приблизно на 100-200 собак, тобто, щоб це реально було утримувати, щоб реально було, щоб тварини могли бути здорові, доглянуті. І має бути обов'язково центр адопції, де люди можуть вже власне брати тварин під свою опіку, забирати собі улюбленців. Він має бути максимально зручний. Там вже люди мають бачити тваринок, які здорові, вакциновані, стерилізовані, чіповані бажано. В Львові, наприклад, є окрема кімната, де є екран, і люди просто сидять в зручному кріслі і дивляться на екрані, яка собачка їм подобається, і їм вже виводять ту чи іншу тваринку. Скільки коштуватиме цей притулок? Це складне питання, тому що притулок – це таке місце, куди гроші будуть вкладатись постійно, тому що він буде потребувати вдосконалення, добудови, розбудови і так далі. Але стартова ціна, на яку ми орієнтуємось, це для придбання приміщення, десь орієнтовно 1 000 000 гривень. Для того, аби утримувати цей притулок і, власне, годувати собак, робити всі моменти, які зроблять комфортне їхнє проживання там, потрібні кошти так само. Так, ви збираєтеся продовжувати організовувати подібні акції, чи все-таки заручитися якимись спонсорськими коштами? Ми не відштовхуємо жодну можливість. Mm-hmm. Тобто, якщо раптом нас будуть доганяти спонсори, ми швидко тікати не будемо. Але, звичайно, ми розширюємо різні можливості. У нас є сувенірна продукція, там магнітики, листівочки і так далі. В нас є акції. Тобто, будь-які варіанти, які ми можемо придумати, які приносять хоча б якийсь прибуток, ми все залучаємо, тому що реально кошти потрібні постійно і немалі. Розкажіть детальніше про цю акцію, що буде відбуватися благодійний ярмарок, так, книжковий. В чому особливість? Власне, особливого такого нічого немає, і ідея не є новою. В нас книги продаються на гаражному розпродажі в Подолянах, який проходить щомісячно. Але ми вирішили, оскільки до книг є у людей особливий інтерес, завжди можна помітити, що біля столу з книгами в Подолянах постійно є покупці, ми вирішили це виокремити в окрему акцію. Тим більше, що зараз, поки гарна погода, поки літо, поки тепло, вуличні акції мають більшу популярність, ніж акції в приміщеннях. Тому ми вирішили зробити це як окрема акція. Зараз ми ще продовжуємо, до суботи триває збір книг. Якщо раптом в когось на полиці завалялись непотрібні книги, які не шкода пожертвувати для тварин, ми вдячні будемо. Ще раз скажіть, коли і де відбудеться акція? Це буде у цю неділю, 16 червня, по вулиці Сагайдачного, орієнтовно біля пам'ятника Івану Франку. Розкажіть про інші акції, які ще актуальні для вас, які плануєте впродовж цього року реалізовувати, організовувати? Наразі найбільш актуальною є благодійний гаражний розпродаж в ТРЦ Подоляни, в холі ТРЦ Подоляни. Він відбувається щомісячно, і тому збір речей на цю акцію, він є постійно актуальним. Це будь-які побутові речі. Абсолютно все, що є в вас вдома, ще більш-менш має
має вигляд, але вам вже стало з якихось причин непотрібним, ми з вдячністю приймаємо. Також... Більше долучаються все-таки ті, які приносять речі, чи ті, які купують ці речі? Ой, ви знаєте, напевно, якось так, приблизно 50 на 50. У нас був випадок, коли жінка принесла в пакеті якісь речі, їх виклала, і потім пройшлась по столах, і пішла теж з пакетом, просто вже з іншими речами. Класно, окей. Ви згадали про сайт, там кажете, що можна внести кошти так через на вашу карточку Приватбанк. Там так? є два рахуночки. Угу. Один рахуночок – це на потреби. Там, власне, вказано все дуже просто. Один рахуночок – це на поточні потреби так. наших підопічних. А інший – так, інший угу. На притулок. Угу. То який більше актуальний варіант? Акції на вулиці або ж в іншому приміщенні? Чи все-таки люди більше долучаються до того, аби просто скинути на рахунок кошти? Ні, напевне, нам акції все-таки більш приносять постійний такий прибуток, угу. тому що люди, звичайно, долучаються, допомагають, але якби ми розраховували лише на отакі благодійні внески, ми б не змогли утримати угу. цю кількість тварин. На підтримку влади ви все-таки не сподіваєтесь? Ну, чесно кажучи, не дуже. І добре так? І, мабуть, так. Окей, добре. Ще раз нагадаємо нашим телеглядачам, що у нас у студії була Алла Ляпандра, також зі своїм улюбленцем, точніше подружкою Масею. Так, і я хочу нагадати нашим телеглядачам, що у нас є рубрика «Вірні друзі». Так само ми публікуємо усі фотографії і опис тваринок. Ви можете долучитися до цього. І якщо ви давно вже мрієте про домашнього улюбленця, хочете, аби поверталися додому і вас там хтось чекав, хтось такий маленький, приємний і дійсно буде чекати на вас з задоволенням і буде тішитися вашій присутності, то обов'язково телефонуйте. Студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Можете телефонувати до нас у студію або ж у рубриці «Вірні друзі». Там знаходиться номер Алли Ляпандри. Можете телефонувати їй. Дякую вам за ту справу, яку ви робите, і, власне, за те, що завітали до нас.